Добрий день, друзі, хто дивиться моє відео YouTube. Я хочу розповісти, точніше продовжити, як я спілкуюсь з державою і держава в смартфоні, як Зеленський казав. Так ось я відкрив оцю сторінку. Тут телефони, все. І тут є моя... То, що я вам розповідав вже багато в своїх відео, мої звернення. Ось вони всі. Починаючи 17-й от рік є. Вісімнадцятий рік. Ну, звертався тут по різним питанням. І ось. І останнє звернення прийнято до розгляду ось 8 листопада 2020 року. Ну, я скажу, що по пенсії я звертався, що мені за 6 місяців, хто не дивиться мої відео, я за 6 місяців 18 року, 2018 року мені не виплатили пенсію держава. І я ось звертався до держави по цим питанням. І ось які тут відповіді. От відкриваємо цю. Ой, щось не те. Зараз. Так. Розглянуто написано. Це петиція Пенсійний фонд України. Ось ми. Тут вже не відкривається. А, відкривається. Ось. Текст. Ну, тут не те, що зараз я ще відкриється. Зверталось по електронному. Крим. Оце. Ось я звертався. Так. Теж. Доброго дня, Мезенцев Микола Миколаївич. Тут мені пенсійний фонд за 6 місяців 2018 не виплатив пенсію. Пройшов рік, але заборгованість не повернута. Прошу вирішити це питання. Це я звертався. Питання розглянуто. Ну, а як розглянути? Пенсію до сих пір не повернули. І ось що вони пишуть. Як ж вони розглянули питання? Головне управління пенсійного фонду. Військовослужбовці, ну тут все таке, писати, так. Згідно з... Ну, хто дивиться, може і сам почитати. Коштики, не виплачені з липень по грубень 2000, обліковуються в органі, що здійснює соціальні виплати. У випадку незгоди прийнятим має право оскарити його установу законного порядку. Ну, я знову звертався, от підписала Васильєва. Ось, зараз, зараз я ще. Ось ще. А все соціальні політики такі. Доброго дня, звертаюсь до вас. Мені пенсія за півроку 2000 не вирішена.
Ну от що. Хочу від України дізнати, коли буде розроблений порядок виплати за три мої пенсії і коли я її отримаю. Відповідь. Міністерство соціальної політики. Шановний Микола Миколайович, головне управління з питань, ну тут ви бачите, да? Що вони пишуть. І тут ось що треба. Разом з тим, значить, що на сьогодні Мінсоцполітики разом із Пенсійним фондом України проводить робота над підготовкою проєкту правового акта щодо внесення змін до постанови номер 365 у частині отримання внутрішньопереміщеними особами сум соціальних виплат, не виплачених за минулий період. Після завершення процедури погодження з зацікавленими центральними органами виконавчої влади та соціальними партнерами, відповідний нормативно-правовий акт згідно з регламентом Кабінету Міністрів України затвердить постанову Кабінету Міністрів України від 18.07.2000 номер 950 за змінами буде подано на розгляд Кабінету Міністрів України в установленому порядку. Плаксі, начальник управління. Так можу сказати, ніхто не подавав. Ось 18-й вже рік, 20-й рік закінчується, нема нічого цього. І пенсію мені не виплатили до сих пір. Отак. А тепер останнє моє ось звернення, теж я вже тут багато не пишу. Ось, прийду до розгляду. Так, доброго дня, звертаюсь до вас. Ось. Це я звертався 12 жовтня 2020 по телефону на гарячу лінію. Ну, відповіді взагалі не прийшло, не відповіді, не, ну і пенсію теж не заплатили. Ось. Не виплатили борг. Коли мені держава поверне борг? Ось я питаю. Питання не вирішено і тихо. Коли мені держава поверне борг за, по пенсії за 6 місяців 2018 року? Ну і прикріпив файли тут, які тут мені відповіді всі писали. Пенсійний фонд тут. Отак. Ось ви бачите, як я хочу достучатися, чи як, достукатися до держави, щоб вона вирішила мою проблему, моє питання, чи не то що. Я отримував пенсію з 2000 року, я отримую пенсію, і не то, що мене вновь призначено, а в 2018 році мене держава просто нагло забрала і не повертає. І ось всі, де написано розглянути, нічого на самому, це відписки були. Ніхто нічого не вирішив, гроші не повернули, кошти мені по пенсії. А тепер в кожній по Фейсбуці ось є месенджер. І я тут звертався вже, ну, напряму цим службам. От, Денис Шмигаль, дивіться, що я звертався. Ось його. Зараз, зараз почну, з якого тут я. О, 20-й рік, от це я ось відео йому відправляв. А ви бачите, що відповіді нема ніде. Бачите? Ніхто нічого не відповідає. Він це все отримав. А відповідати ніхто не хоче. Ось то так. Тепер дивимось далі, куди я ще звертався. Це Зеленському в державі, що він відоси там знімає, що у нас буде в державі все, чиновники будуть через смартфон все вирішити. Ось Володимир Зеленський, ви бачите, ось, дивіться, дивіться. О, Володимир Зеленський. Те ж саме все я
йому відправляв. О, о, бачите? І не йде відповіді. Хоч щось би написав. Ні, він там Саріком ще щось знімає. А своїм, як і українцям, просто він не відповідає. Оце вся держава в смартфоні. О. Далі підемо, подивимось, хто тут, може, щось хтось відповів. Так, Дмитро Разумков. Те саме, без відповіді лежать оце в його. Всі мої повідомлення, все. Ніхто питання вирішувати мою проблему не хоче і не буде, я бачу. Пішли, да. Міністерство з питань реінтеграції. Те саме, я їм все, всім розповідаю. Теж. Пішли далі. Так. Українська рада відео. Воно ще відповідало колись, а тепер уже теж мовчить. Ось ми дивимося. Ось. О. Дякуємо, гарного дня. Дякуємо, що ви своє життя на купитері. Ми звернули увагу на ваш контент. Ну, це було спочатку. А тепер ось пишу. Чинові вас. І все. Тут уже не відповідають. Мабуть, не знають причину яку. Ну, вони вже нічого не кажуть. Далі пішли. Людмила Денисова, це ж от по правам людини. Ця мовчить. Тихо, як в танки, як кажуть. Нема нічого. Нема. Ось мої всі. Звернення. Пішли далі. Так. Головне пенсійне ті, хто за мені пенсію не віддає борг по пенсії. Теж все можна тут крутити це, прокручувати. Ось він. Нема нічого тут, відповіді ніяких. Я пишу. Мені за 6 місяців року не виплатила пенсію. Борг по пенсії не виповнено до сих пір. Я маю можете допомогти. Чи можу з ким-небудь поспілкуватись? Не, ні, тихо. Все, ото їм відправляються відоси трошки. Як Зеленський. А звідси тиша. Так. Ну, пішли далі. Тепер ще подивимося. Хто тут? Щось тут не бачу я. Ось, Державне бюро розслідувань теж писав. Ну тут спочатку щось писали. Ось вони пишуть, що я теж їм пишу, що звертаюсь, не повертають пенсію. Вони пишуть. Добре, ознайомтесь, будь ласка, з підслідністю ДБР. І ось вони кажуть, що вони тільки високих чих синок категорії А роздивляються ці справи. А я їм пишу, добрий день, уряд має вирішити цю проблему з пенсіями ще в 2018 році. Але не зробив цього до сих пір.
До якої категорії держслужбовців відносять члени уряду? Я їх питаю. Кабінет міністрів сам не зробив цю постанову і мені не виплатили пенсію. Тому це їх підслідність. Ну, вони теж відмахнулися. І все. Ось я їм писав багато. Ну, тут щось, хоч щось відповідає. Добрий день. Якщо ви бажаєте про злочин, будь ласка, використайте форму на офіційному сайті. Ну, і на офіційний звертаю. Добрий день. Звернувся по формі на офіційний сайт ДБР. Дякую за пораду. Ну, звернувся, а відповіді. Чекаю вирішення свого питання. Це по суті. Теж нічого. Тихо. Так що так. Так. Ну, всі я, мабуть, і Верховну Раду, ну, всі я на офіс ці, на офіційний звертався. Так що, що хочу про це сказати? Що держава в смартфоні не працює. Не працює. Листи вони отримують, мої повідомлення отримують, а ніхто ні то, що не вирішує, та вони навіть себе не... От сторінки у них є, є от і в Зеленського, і всюди. А навіть не відповідають. Не то, щоб проблему вирішити. Ганьба такій владі. І Зеленському як гаранту.